Російські медіа поширюють інформацію, нібито з 1991 року понад півмільйона українців стали жертвами торгівлі людьми, а Україна є лідером у торгівлі людьми серед пострадянських країн. Однак у щорічному звіті про торгівлю людьми від 2021 року США оцінили 188 країн та кожну віднесли до одного з чотирьох рівнів рейтингу, які базуються на зусиллях країни у боротьбі із проблемою. Перший рівень – це країни, що не викликають побоювань. Україну віднесли ж до другого рівня. Це означає, що уряд країни не повністю відповідає стандартам для ліквідації форм торгівлі людьми, але докладає значних зусиль. Однак у звіті не йдеться про масштабну торгівлю людьми в Україні, як про це пишуть російські медіа. У мережі поширюють інформацію, нібито Росія знищила в Україні БМП «Бредлі». Однак БМП «Бредлі» ще немає в Україні, хоча Росія заявляла про їхнє знищення ще в вересні 2022 року, а потім і в січні 2023. Насправді, лише 6 січня цього року Міністерство оборони США заявило про надання Україні нового пакету військової допомоги. До нього увійшли БМП «Бредлі», самохідні гаубиці, реактивні снаряди, протитанкові ракети, боєприпаси та інше військове приладдя. До цього ні США, ні інші країни не заявляли про передачу БМП «Бредлі» Україні і тим більше не передавали їх. У мережі поширюють інформацію, нібито прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час новорічного звернення заявив, що Угорщина виходить із ЄС через нав'язування ЛГБТ-ідеології. Однак це вигадана новина. Першоджерело цієї інформації – сатиричне видання «Панорама». На сайті «Панорами» чітко вказано, що усі новини не є реальними, а це лише сатира та вигадка. Однак російські медіа та телеграм-канали часто залучають повідомлення з цього сайту у свою дезінформаційну кампанію. Росія вкотре поширює фейк, нібито Польща готується встановити контроль над західними територіями України, бо для навчання військовій справі почали набирати людей. 19 грудня Міноборони Польщі у Твіттері анонсувало початок другого курсу «Тренуйся з армією». Як зазначив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, другий набір на курс був організований через суспільний запит. На тлі повномасштабного наступу Росії на Україну поляки хочуть убезпечити себе від можливої російської агресії проти їхньої країни. Москва ж прагне погіршити польсько-українські відносини, поширюючи фейки про наміри Польщі анексувати українські території. У мережі поширюють фейк, мовляв, з України вивозять ліс, залишаючи українців без ресурсів для обігріву, бо з'явилося відео з піддонами, наповненими дровами. Однак із 25 листопада Кабмін заборонив експорт паливної деревини, зокрема дров. Згідно із зведеними даними Лісогосподарського інноваційного аналітичного центру, у грудні 2022 року дрова майже не експортувалися. Всього зафіксовано експорт 771 кубічного метру дров. Для порівняння, у листопаді за кордон відправили близько 20 тисяч кубічних метрів. Якщо відео зняли після заборони експорту паливної деревини, то ця партія на ймовірніше реалізувалася в рамках залишкових поставок за укладеними раніше контрактами. Також є ймовірність, що користувач опублікував старе відео.